Вода погодинно уже невдовзі. Це може стати реальністю для багатьох міст України. Про це попереджають водоканали. Причина – нова модель енергоринку. У чому саме проблема, розбирався Ігор Левинок. Ось ця насосно-очисна станція споживає близько 100 кВт електроенергії на годину. Вона працює цілодобово, і внаслідок чого в кранах людей з'являється питна вода. Якщо ж відімкнути електрику, увесь цей складний механізм перестане працювати, і відновити водопостачання буде вкрай складно. Цю станцію називають серцем водогону. Вона качає питну воду до 100-тисячного міста Ірпінь під Києвом. Бодай нетривала зупинка цих агрегатів може призвести до тяжкої реанімації. Значить, будуть лопатися труби, особливо старі труби, чугунні труби, які вже по 30 років. До початку року Ірпінь водоканал був чи не єдиним в Україні прибутковим водопостачальником. Нині борг за електроенергію зростає в геометричній прогресії. Щомісяця – півмільйона гривень. І наше підприємство стає збитковим. Збитковість підприємства може привести до відключення взагалі від енергопостачання. А це катастрофічні наслідки можуть мати. Якщо ближній час, десь місяць-півтора, не зміниться ситуація, нам прийдеться подавати водопостачання почасово. До боргової прірви призвів новий закон про ринок електроенергії. Тепер підприємства мусять самі шукати енергопостачальника. Обирати з тих, хто запропонує вигідні умови. Та майже в усіх регіонах енергетику контролюють компанії-монополісти. Вони збільшують тариф і вимагають 100% передоплату. Компенсувати витрати коштами споживачів не дозволяє національний регулятор НКРЕКП. Нам не зрозуміло, ніхто нам не пояснив, чому зросла вартість електроенергії з нового року на 25%, може десь там і на 30%, якщо нічого не помінялося в генерації. Атомні станції, які половину електроенергії постачають, ціни залишились ті ж. Вартість вугілля впала в 2 рази. Якщо було 100 доларів, то зараз 50. І чому це відбувається і чому ми маємо бути заручниками цього? Івано-Франківський «Водотехпром» – підприємство збиткове. З новими тарифами мусить платити 6 мільйонів на рік додатково. Місцеві урядники наразі ламають голову, як покрити ці витрати. Це треба забрати з дороги, це треба забрати з міжбудинкових проїздів, треба забрати з двора, це треба забрати образно з медицини або ще щось. Критичне становище і у Львові. Втім, у ратуші запевняють, вода для мешканців буде цілодобово. За спожиту електроенергію розрахуються грошима із соціальної сфери. Сьогодні уряд стоїть збоку і спостерігає, як НКРЕ душить всі водоканали України. Тому що одноразово підняти ціну на 25% і не відкоригувати вартість води, на мою думку, це є нечесно. І такі речі недопустимі в нормальній країні. У команді президента обіцяють знайти рішення вже найближчим часом. Це має бути рішення двох органів. Перше, це має бути НКРКП як тарифний регулятор. І друге, це має бути Кабінет міністрів України, який видає відповідні постанови, які регулюються ринок електричної енергії. Ігор Левинок, Жанна Дудчак, Христина Гашенко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер».